привіт. Отримав нарешті свій мікрокоптер. Пройшов місяць часу, з них тиждень десь він був в бекордері на сайті продавця китайському. Відповідно, десь 3 тижні зайняла дорога. Значить, пішов такий трошки пом'ятий він. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там у нас всередині. Так, значить, бачимо коробочку. Китайці завбачливо дали перехідник. Скажімо так, не дуже якісний, але принаймні щось. Дивимося на саму коробочку. О! Коробочка така, як на сайті. Це добре. Але вона покоцана, не хило так. І не знаю, що буде всередині. Ну, що ще по коробочці? В принципі, тут нічого такого особливо цікавого. Розпаковую. Що ми тут маємо? Так, якась там важлива інформація по модах. Інструкція англійською мовою. Так, лише англійською. Ну я там качну російською, ссылку потім дам. Ну і власне коробочка. О! Виглядає, що ніби нічого дуже не покоцалося. В коробочці маємо пульт. Вроді мод 2, тобто газ з лівого боку, судячи по тому, що він не повертається на попередні позиції. Ну і всякі кнопочки. Він включається поки, напевно, батарея нема. Ну так, запасні вентилятори. Щодо всього я поламаю теж. І не раз. Зарядний пристрій. Вигляд USB. Ось такий от. Кажуть, що він хренуватий, але за неймінні поки що краще підійде. Ух ти, класна штучка. По відчуттях. Дуже приємний такий якісний пластик. І гарно важить. Ось такий. І... В общем, радує на вигляд. Надіюсь, що і польотом теж буде радувати. Ну і все. Більше тут нічого нема. Іду зараз корити мануал і буду пробувати запускати. Якщо щось вийде, то відпишуся. Па-па!